забрала життя безстрашного сина України. Народився герой 4 вересня 1971 року у Казахстані. Олег Іванович виріс у багатодітній сім'ї, яка згодом переїхала до України. У селі Синча Лохвицького району захисник розпочав свій трудовий шлях у Синчанському ремонтно-транспортному підприємстві, де працював слюсарем з 1993 по 1996. Після переїзду до Синчі він познайомився зі своєю дружиною Оленою, з якою у липні 1997 року створили сім'ю. Через 3 роки у них народився син Антон. 29 квітня 2002 року був призваний до лав Збройних сил України по мобілізації. Вічна пам'ять захиснику України. Ніколи не забудемо. Слава Україні! Героям слава! Повік не буде прощення ворогам. Світла пам'ять нашим героям. Ми перед вами в неоплатному боргу. Сподіваюсь, що усі ми запам'ятаємо дядька Олега таким, яким він був, добрим, щасливим, привітним до всіх. І що побачимо його знову у кращому, спокійнішому світі.